Найсильніші рапіристи країни схрестили зброю в столичному спорткомплексі ЦСКА. На кону стояв перший титул сезону – Кубок України. Хто виявився сильнішими, досвідчені збірники чи перспективні юніори, дізнавалася Катерина Годунова. На початку змагального сезону завжди важко спрогнозувати, хто ж підніметься на найвищу сходинку п'єдесталу пошани. Не обійшлось без сюрпризів і цього разу. 17-річна Аліна Полозюк вперше в кар'єрі виграла дорослий національний турнір. Останні два поєдинки для миколаївської фехтувальниці видались найважчими. Обидва вона закінчила з перевагою лише в один укол. У півфіналі Аліна вибила з боротьби одну з лідерок юніорської національної збірної Анну Тараненко 15-14. А у наступному бою з таким самим рахунком залишила без золотої нагороди досвідчену Катерину Ченцову. Учасниця 4 Олімпійських ігор Ольга Лелейко таким результатом юніорки не здивована. На думку колишньої членкині збірної України, наразі молоді рапіристки складають старшим коліжанкам доволі гідну конкуренцію. Якщо подивитися список дорослих, він не так великий. И на сегодняшний день мы не знаем, кто будет в сборной четверки, да, в команде, кто будет четвертый, третий и также запасные. Поэтому у нас сейчас все время интрига. Якщо в жіночому турнірі перемогла молодість, то в чоловічому гору взяв досвід. Багаторазовий призер і переможець всеукраїнських змагань Клод Юнес додав у свою колекцію ще один трофей. У фіналі він здобув звитягу над киянином Ярославом Степурою з рахунком 15-11. Цей результат став не якби яким сюрпризом для львів'янина. Адже перед змаганнями він брав у руки зброю лише один раз і 2 місяці провів без фізичних навантажень. Причина тому – травма коліна. Вчора отримав урок, а сьогодні вже соревнування. Такої задачі не стояло. Просто я вважав для себе, хотів просто отримати удовольствие від соревновань і просто подивитися, в якій я формі. У командних змаганнях жінок золото здобули киянки, які у вирішальній зустрічі здолали представниць Закарпаття. На 3-му місці фінішували миколаївські фехтувальниці. Щодо чоловіків, то найсильнішими виявились львів'яни. Саме вони у фіналі відібрали золото в господарів доріжок – киян. Бронзовими призерами стали також спортсмени зі Львова, але з другої збірної міста. Наступною зупинкою для наших рапіристів стане Кубок світу. Уже через місяць хлопці поїдуть до німецького Бонна, а дівчата – до єгипетського Каїра. Цього разу вони боротимуться не лише за очки світового рейтингу, а й робитимуть усе можливе, аби хоч трохи наблизитись до заповітної путівки на Олімпіаду в Токіо.